Звичайно, всіх цікавить стан розслідування провадження за фактом використання працівниками міліції світло-звукових гранат під час штурму протестувальниками приміщення ОМВС в області 19 лютого минулого року. Матеріалів, які отримані, вбачається, що спецзасоби застосовані після початку штурму. Особи, які намагались захопити приміщення, були озброєні бейсбольними битами, металевими ламами, каміннями, ламали вхідні двері, били скло, закидали у приміщення управління газові димові шашки та діяли у різних напрямах та входах. Я прошу продемонструвати відео для того, щоб трошки нагадати ці події. Ну, основні такі моменти, де чітко видно, що це була не, ну, досить така немирна акція. Застосуванням працівниками міліції спецзасобів передбачено законом України про міліцію. Правилами застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку іншими нормативними актами. Слідством встановлено, що чотири засоби, тобто світло-звукові гранати ТРН-7 та ТРН-7М, видавались працівникам міліції в день штурму. І у відповідності до діючих нормативних актів системи МВС. Однак кому конкретно, не встановлено, оскільки документація не зберіглась. Конкретно їх застосовував на сьогоднішній день в ході досудового слідства неможливо, тому що в відеоматеріалах конкретно не видно. З тих осіб, які нами допитані і з проведених всіх слідчих дій, які можливо було провести, конкретну особу встановити неможливо. Досудове розслідування закрито за відсутністю в діях працівників міліції складу злочину. З інформації цікавились, чи допитували ми Терещука в ході досудового розслідування. Так. З ним був проведений допит. Дивитися на нормативно-правові акти, то Революція Гідності – це державний переворот, злочин, і, напевно, пан Порошенко, Турчинов, Арсеній Яценюк мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності за те, що вони порушували. У мене виключно до вас одне питання, бо я мушу йти. От, дійшла інформація, що ви користуєтеся автомобілем за близько, ну, Toyota, по-моєму, Land Cruiser, так? Близько 100 тисяч доларів, які вартує. От хотілося б дізнатися, за який кошт. От. Прийшов на посаду прокурора області. Цей автомобіль рахується як службовий автомобіль прокуратури області, який був придбаний моїми попередниками.